Долучаємо Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Зараз до нашого ефіру. Пане Віталію, я вас вітаю. Доброго дня. Пане Віталію, власне, президент дав доручення побудувати водогін для Миколаєва за швидким варіантом. Що передбачає такий варіант і скільки він коштуватиме? Я не можу широко про це казати. Скажу лише, що на доповіді пропрацьовані були всі варіанти. Було два варіанти. Це за гроші іноземних партнерів по кредитній програмі та з державного бюджету, так як було в Кривому Розі. Дуже суттєво різнилися строки, і президент сказав, що люди не мають чекати так довго, знайдіть гроші і зробіть це по швидкому варіанті. Відповідні протокольні доручення готуються, тому я ширше поки що не можу казати. А щоб ми розуміли, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в місті і загалом в регіоні з водопостачанням? В регіоні нормально, в місті у нас питна вода, ну, є централізоване постачання технічної води, яка не відповідає по якості навіть по військовим нормам, а питна вода постачається за рахунок скважин та систем очистки води, їх більше 400 у нас, і роздається людям на точках видачі. Але це незручно, а ще додатково під час введення обмежень по електриці, то це ще й неможливо, тому що людям інколи після роботи чи там на верхні поверхи тащити воду незручно. Скажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація в Миколаївській області? Що відбувається? У нас стабільно, спокійно, але небезпечно. Була обстріляна артилерія Коцурубська громада, Коцурубська, так. І в Баштанській громаді Іскандерем він влучив в фермерське господарство, там потушили пожежу вже, але був ще й такий удар. Тобто в нас щодня обстрілюють, на щастя, жертв нема чи мало, але постійно ми знаходимося під обстрілами. Давайте поговоримо про відбудову регіону, як вона триває, скільки об'єктів ще необхідно відремонтувати або збудувати знову. У нас динаміка позитивна. З 16 тисяч об'єктів 37,8% відновлено. Минула цифра була 36-32. Тобто ця цифра не стоїть на місці, вона рухається. Окремо скажу, що критичну інфраструктуру ми відновили на 100%, але зараз просимо і уряд, і міжнародних партнерів для того, щоб цей ремонт зробити відновлення капітальним. Тому що деякі об'єкти критичної інфраструктури ми відновлювали в терміновий спосіб. Тому хочемо в капітальний, тобто ще раз будемо відновлювати критичку для того, щоб це вже було надовго. А от щодо критичної інфраструктури, як триває підготовка до опалювального сезону? Які от головні зараз виклики? І чи є небезпека, що хтось все-таки залишиться без тепла? У нас із 58% по області щодо опалення не залежить від газу, в принципі. Міста з газом, які там можуть бути, скажімо, там в зоні ризику там, при там, ураженні чи щось, це місто Миколаїв і трохи Вознесенськ. При цьому щодо по плановим показникам, там їх багато, але в середньому 72-78% готовності в нас вже є. При плану, який доводив уряд, там 70% мали забезпечити на сьогодні. Тобто ми трохи випереджаємо план до опалювального сезону, підготуємося. У нас проблема є щодо якісної води і пошкодження систем труб. Але і минулого року був прорив, була аварія після того, як ми запустили по водогону там опалення. Але будемо пропрацьовувати, щоб цього року такого не повторювалося. А щодо електропостачання, яка ситуація з цим? З цим нормально. В ГПВ зараз були. Там на годину чи дві я вчора мене теж відмикали. Але щодо критичної інфраструктури, до те, що важливих об'єктів, у нас, ну, справа в тому, що це накопичувальний ефект ще з 22-го року. У нас ці проблеми з'явилися не в 23-му, а відразу, коли нас обстрілювали. Тому у нас там більше 3000 генераторів, які обслуговують соціальну, критичну інфраструктуру, таке інше. І ми зараз на етапі, коли ми не хочемо генератори, скажімо так, ми хочемо відновлювану електроенергію, такі як сонячні та вітрові станції. Ми встановлюємо зараз на лікарні, зараз з Міненерго та фондом датським енергетичним пропрацьовуємо, щоб це було і на школах, і на лікарнях, і на об'єктах, щоб, скажімо так, наші об'єкти були в принципі енергетично незалежні і не витрачали кошти на пальне, тому що не завжди там доцільно ганяти 600 кВт
генератор на лікарню, коли це можна там обійтися сонячними батареями та акумуляторами під них там, чи іншим, в інший спосіб. Якщо маєте цифру, а скільки взагалі от об'єктів треба забезпечити такою відновлювальними засобами електропостачання, і як швидко це вдасться зробити? Ну, треба їсти слона по шматочкам. Зараз список такий, 150 об'єктів, які ми плануємо встановлювати. Скільки встановили, я на зараз не пам'ятаю, нема під рукою цифр. Але за цей рік ми там добряче працювали і там, ну, наприклад, чи лише по Первомайську, там 17 когенераційних установок там встановили і всю соціальну сферу перевели в принципі. Ну, не перевели, а додали можливість ще на альтернативному виді працювати. Тому нема під рукою цифри, але в принципі у нас стратегія, щоб повністю перейти чи максимально наблизитись до 100%. Пане Віталію, трохи більше, ніж за тиждень починається навчальний рік в українських школах, і не тільки в школах. Як в Миколаївській області буде починатися цей навчальний рік? Чи підуть діти все-таки до шкіл, до навчальних закладів, чи будуть вчитися дистанційно? Трохи перервався зв'язок, але я зрозумів, що питання по школам. Зараз скажу. Так, будь ласка. 418 у нас закладів середньої та освіти, та 13 філій. 295 на зараз планується до відкриття, це близько 70%. Процес ще триває. Тобто в нас планується 76 тисяч учнів, що будуть навчатися по очній чи змішаній системі. Головна вимога для школ – це все-таки укриття. От яка ситуація в області з укриттями? Скільки вдалося побудувати нових або відновити наявних? Таке нелінійне друге питання, трошки питання, тому що нове там коштує від 20 там до безкінечності, ну хай буде до 40 мільйонів гривень, а відремонтувати існуюче чи не простіше, там від безкоштовно до теж там до пару мільйонів, наприклад. І в нас на зараз 1546 укриттів облікуються, які придатні. Тому виходячи, і це з 22-го року там все зробилося, і зараз їм можна користуватися. Тобто це першочергово під школи, під заклади освіти, під лікарні та об'єкти соціальної інфраструктури. Пане Віталію, а чи встановлюють в Миколаєві, а можливо і в області, такі мобільні укриття, як це, наприклад, роблять в Харкові? Ну, скажімо так, ми перші, хто їх встановлювали, перші нам їх дарували, ми потім дарували Херсону. Вони в нас не користуються дуже попитом на зараз, бо немає такої щільної там потреби. Але вони в нас стоять скрізь на зупинках транспорту та в місцях скопичного печення людей. Вони там навіть з камерами, з умовами, з Wi-Fi, але ми їми там зараз не дуже користуємося, але ця, вони є, їми можна користуватися при повітряній тривозі, люди там їх використовують. Ми їх перестали встановлювати більше, скажімо так. Скажіть, будь ласка, чи розглядаєте такий варіант, як от і в Харкові знову ж таки, і в Запоріжжі зараз теж планують будувати підземні школи? Ну, я б не хотів там дуже багато про це казати. Я скажу, що це, ну, не підземна школа, це обладнання підземних приміщень, щоб, можливо, там проводити учбовий процес. В нас такі є. Я просто це не афішую, скажімо так, але в нас це більше року. Дякую вам дуже, пане Віталій, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Гарного дня. Нагадаю, це був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.